Розкажіть мені, будь ласка, про оцифрування трудових книжок. Чи це вже всім обов'язково потрібно зробити у 26-му році, чи ще можна десь прохалявити? В першу чергу потрібно оцифрувати всім працівникам підприємств і хто має трудовий стаж до 2004 року. Це обов'язково потрібно зробити всім. Всім решта, в кого вже набутий стаж після 2004 року, то ця процедура не є обов'язковою, тому можна видихнути. Але моя порада для всіх – краще відцифрувати трудову книжку, і тоді без проблем ми можемо знати, що ви спокійні. У вас є електронна трудова книжка і паперова. Але тоді мені вже не потрібно на підприємстві зберігати трудові книжки працівників. Я правильно розумію? Ну, це є за бажанням самого працівника. Тобто ви підходите до свого роботодавця і кажете, що я не хочу зберігати на вашому підприємстві вже свою трудову книжку. Добре, а якщо я як роботодавець не хочу зберігати їхні книжки, нащо мені ці протоколи, оце веди ту книгу записів трудових книжок? Без проблем взагалі. Просто коли... Я можу відмовити їм. Беріть, будь ласка, в мене все є. Так, але треба ще написати заяву, що працівник хоче забрати свою трудову книжку до себе додому на зберігання. І ви таким чином знімаєте з себе відповідальність про те, що ви повинні зберігати трудову книжку в себе на підприємстві. Супер! Це купа лишньої роботи забирається. Клас. А скажіть, будь ласка, при оцифруванні, я чула в багатьох, що десь втрачається стаж, десь там якісь проблеми відбуваються з тими трудовими записами, і люди не можуть потім пенсію оформити. Чому так взагалі трапляється? Що це за помилки такі? Чи база помиляється, чи люди помиляються при оцифруванні? Є чіткі правила при відцифруванні, і ми повинні їх дотримуватися. Ну, є найпоширеніших декілька помилок, коли відцифровуєте трудову книжку. Потрібно чітко мати розуміння, що ви відцифрували трудову книжку, і вона є читабельною. Це перша умова. Так, далі ви повинні дотримуватися тих норм, щоб ваша трудова мала не більше 1 мегабайту, відповідно, щоб Пенсійний фонд України вашу трудову прийняв до опрацювання. Тобто може не считатися, що просто файл, і я буду думати, що в мене все подано, а воно ні? А по факту ні. Ага. Далі є ще поширеніша дуже велика помилка, коли ви передаєте на відцифрування свою трудову книжку. Відповідно, людина може працювати на підприємстві вже багато років, мати дуже багато записів в трудовій книжці, там 20-30 сторінок списано, але немає підпису власника трудової книжки. Це найпоширеніша проблема, тому що людина ніби й працює, має стаж, книжку трудову відцифрувала, а прийшло тоді повідомлення про відхилення. Чому? Тому що немає підпису власника. Це є важливий нюанс. Тому всім треба працівникам звертати на такі речі увагу. А скажіть, будь ласка, Марина, а можна в вас замовити послугу оцифрування трудових книжок для своїх працівників, щоб не морочитися з цим всім? Я думаю, що краще спеціаліст справиться, ніж я. Я, звісно, можу допомогти, так як в мене вже є немалий досвід в цьому питанні. Тому звертайтеся, звісно, я буду тільки дуже рада вам допомогти. Дякую.